забирай додому. Привет, я пью, ты закусываешь. Який борщ зварила невеста, скажіть? Пробували вже? Хороший? Вкусний? Тями-тями невіста їсти варити. Тями? Така нам, да. Маленько підсолити треба, ну нічого. Підсолити всім на столі. Варто забула перцю кину. Наша. Перчик у борщ. Побулиш. Це по вкусу теж. Я принесла. Передать, бо вона больна і не може приїхати. Так що я і бабушки скажу спасибо. Я вам бажаю всього найкращого в житті, в вашій молодості, дітей вам, щастя вам, і хазяйства. Шануйте своїх батьків, як батьки шанували вас. Не обіжайте їх ні в житті, ні в обіді, не оставте їх в обіді ніколи в житті. Бережіть їх, як вони берегли вас. Щастя вам, здоров'я вам, много літ вам, щоб ви жили, раділи на своїх дітей, були щасливі своєю сім'єю. Най вам Бог допомагає в житті і здоров'ю. Най вам Бог допомагає. Веселого весілля вам, щастя і здоров'я. Тримай. Шануй жінку. Шануй, я тобі так. Поздравляю вас с законным браком. Желаю вам всего наилучшего. Счастья, здоровья. Поздравляем вас, желаем вам счастья, здоровья, любви, благополучия, чтобы вас не сердце. Спасибо большое. Дети, поздравляю вас с законным браком. Счастья, здоровья. Благополучия, чтобы понимали тих батьків и тих, и набежали. Жили мирно и дружно. Дарю вам, дети, что маю в нашей семье. Чтобы стали в гости вас, чтобы уже приезжали. Дайте до нас, мы будем чистить. Мы будем чистить. Мы всех вместе.
приїхали зараз. Хороша нам така година праздника. А це ми від імені нашої сім'ї даруємо бабушку. Її, звісно, немає, то ми передаємо цей торт доці. Спасибо. Все, я ще раз вас цьому. Ну що, молодий, кажи, побудила з на дорожку. Так, ну, з молодими. Молодий, як скажеш, ні, молодий, скажи, ми підемо. Ти ще вирішили третіром? Ти вирішили третіром? Я не буду, звісно. Давай, що буде? Щастя, мило, желаю. Щоб вам жилося, помагалося всю життя. Побільше вам пиво, дуже хороше. А там як Бог дасть. Щоб щастя і здоров'я, щоб у вас і в карманах збирали чорненько. Великого вам сімейного щастя і діточок, як у небі зірочок. Нехай щастя. Ми любили її, оберігали, хранили. Подарує щастя. Огромне женське щастя. Серьезно, чуть-чуть выпил. Ничего, ничего. Дай Бог. Я могу плакать. Спасибо. Так, я хочу вам, если можно, там минуточку внимания. Я бы так, минуточку. Я хочу вам заспевать песню. Ну, там, в ногу, там, я не умею. Дому вашим радости, чтоб он был полной чаши, чтоб до самой до старости в нем бы жить, поживать, чтоб детей дружно вырасти, да чтоб лучшему научить, чтоб сам гордиться внучатами, ну что еще пожелать, счастья вам неизменного и здоровья отменного, и всего сокровенного, ну что еще пожелать, счастья вам, я йому за молодих, за їх батьків, спасибо, що пригласили, все добре. Ти ще запізнюєшся. Трошки запізнився. Сутка 26 часов. Що це значить? На час раніше встати, на час пізніше встати. І ця робота буде зроблена. Та зараз тьоші з дядьом танцюють чоботи. Тьоші, а де чоботи? Чоботи були? Чого б перепали, а річки шамбули, тут мали, чого б ти, чого б ти.
Thank you.
сказка до сказки, ой, так ми ще сваха до сваха. Чи обити мої, а робили клопоту в мені. Чи обити мої, а робили клопоту в мені. Всі кончили, хто не кончив, підходьте до музиканта. А я від неї. Мочалкою вийшов. Гарненько, синок. Гарненько. Ти пограли. Такі грязні. А траль? Гарненько. Наши радушные хозяева.
и жених с невестой приглашают на всех святей за праздничный стол. Ольга Павловна! Музыка! Не, надевают так. Мне короче, мы ведь надеваем, как. Оля Павловна. Оля Павловна. Оля Павловна. Оля Павловна. Ура! Давай, перекинь букет. Thank you.
Так, тихо, скажите. Мама, венок мы тебе надеваем. Спасибо вам, веночки. На сынах. А чего він падає? Його треба прив'язати за чубри. А що він тут? На шиї буде сваху, як вона. Що смоли відіти мені віночок по дорогу? Що з головою? Мама, вінок знімаємо і до надачі розвивати обіцяємо. Дуже добре. Я щаслива. Ще раз скажи, щоб чути було. Мама, вінок знімаємо, доглядати, годувати обіцяємо. Я дуже щаслива. Обіцяєте мене доглядати? Та там свої. Дякуємо за те, що ви наділи нам дітей. Дякую, що ви приглашені прийшли, а вас даруємо маленьке подарунок. А де Лариса? Ваша. Пийте сервіза, тільки не напивайтеся і розум в голові маєте. Молодів час старих, щоб розум мали. Комусь віддайте подарки. Комусь віддайте подарки. Комусь дайте подарки, щоб хтось поставив так. Десь поставте так, щоб десь дуже мати не змінити. Діти, а ви теж подарки. Лен, Лен. Мама, даруйся. Давай, іди сюди, мама бачила. Валера, іди сюди. Підожди. А що ж так? Люди, батьки, а ставками пристягнути діти. Якщо не притягнути, то будете там і зимувати. Діти, як не притягнути, діти вас не притягнуть, то будете там і зимувати. Дорогі діти, я вам хочу подарувати подарунок. Спасибі вам за повагу, шану до матері. Я дуже вдячна вам за все. І даруй вам подарунок на щастя, на радість. Хай він завжди служить вам, в вашому побуті, на здоров'я руки. Спасибо. Спасибо. Вам А мы, мамочка, тебе дарим подарок, чтобы ты тоже была здоровенькая, достали и жила долларовка. Спасибо вам. Не тащи, не оторвись. Мам, мы тоже даруем с Валерой этот подарок, желаем тебе самого-самого лучшего. Старайся, чтобы ты была, никогда не плакала у нас, заблупалась. Ну, спасибо, дедушка. Спасибо. Так, з подарками кончили, ніхто не забувся подарувати. Ура, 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 підняти ще треба. Зараз піднімемо і посадимо. Піднімемо і кинемо. Ну, якщо там все буде погано, воно буде в першу чергу на вас. Це не я, на вас. Зараз, якщо буде подавати погано, то я буду... Ви розкрипися, дивіться. А ви туди заглядали чи ні? Там тиждень продавили. Ну, дивіться, яка красавиця. І з головним говорили. Алло, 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 тихенько. Так, діти піднімають батьків. І несуть на тачку. Так, несуть на карету. Тачка 30-20, на карету. Багато парей там і тому подобне. Везуть їх на процес омивання. Везуть люди. Вера, ти покажеться, хто на Миколаїв. На права ставав? Так. Марин чи кінь, скажи. Уточни, хто? Марин чи кінь? Кінь. Кінь. А назад Валерій. Тоже Валерій. Ви думаєте, Ігор Лена. Тікай, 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 тікай. Гайда, Вася, давай тікай. Поїхали. Помаленько, щоб він знімав і все. Бо це коні швидкі.
Ні, ні, не треба, не треба. Поїхали, поїхали, поїхали. Вася, ти на дорогу, щоб нікого не зачепилося. Швидше, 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 швидше. Тікай, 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 бо швидше, швидше, швидше. Швидше, швидше, відтікай, тікай від них, тікай. Вася, ти бігом, Вася, бо дуже ноті вчеплять. Газу, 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 газу. Вася, біжи, бо зараз вчеплять. Серйозно, дивися. Вася. Не быстро. Біля бензовоза і вже заправляють звідти хазяї. Поїхали. Thank you.
позвіть їх, позвіть. Коля! Колюнька! Адя! Адюшка! Шек, зви, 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 зви. Адюшка! Колюнь! Та не дим, не понуся, мене не стане здоровий. Колюнь, кого тут буде? Колюнька, Павлович. Так хто ж мене повезе в таз? Нема, ну. Нема желаю. Що за народу? Безплатно? До небес прибивати гнездочками. Встати, мій! Встань! Даємо зір'я, зараз теж. Хорошо їдів! Поїхали, поїхали. Важко їм, понятно. Але ж своя ноша не тягне, а своїх батьків везуть. Забула ж це відповісти. Шануйте одне одного, а особливо, коли вам дуже скрутно, підтримайте одне одного. Любіть і поважайте нас, батьків. Для першого, на першу пору вашого життя сімейного, я вам дарую діти, холодильник Нор, пральну машинку Аурика. Дома на вас чекає ще багато речей, які дуже потрібні вам в сімейному житті. А ще, діти, я вам дарую, як на мій полі, самий кращий подарунок. Я дарую вам свою любов, повагу і прихильність. Спасибо. Ну так, діточки мої, самі маленькі. Бабушка, дарую, я не бачу із-за цього ковра в вас. Дарую вам ковер. Желаю вам всього найкращого. Вашу молодої жизни, щоб ще бабушка онучата, щоб дождалася своїх прав. Оце вже як наказ. Так,
все, бабушка, хочешь пожить, чтобы внучатше, про внучат ваших поглядеть. Желаю вам всего наилучшего, и чтобы вы не забывали и нас, деточки. Спасибо. Будьте счастливы, детки. Давайте. Значит, Валер, Лена, чтобы ваша жизнь вся была в сплошном пуху, в лебяжьей единой верности, вот так, чтобы вы вдвоем были, как эти два лебедя, один без одного никуда. И жизнь была мягкой, гладкой, красивой, и все в розовом цвете. А все негаразды вы должны сами между друг другом стирать. Устранять, да. Да. Спасибо. Хто там? Та, чекайте, я ж не бачив цієї дитини зниз. Повернися. Поверніть, хто ж там зарував? Альона, що, Альонушка? Помагайте, будь ласка. Махайте, сідай. Діточок, ось такий. Ну, кума, новий кум, поздравляю вас, вступаєте ви на праведний путь. Побольше вам дітей, внуків, і далі розширяйтесь, плодіться і розмножайтесь. Знаєте що, в старину казали так, як рождається син, сажають дуб, як рождається дочка, сажають берізу. Давайте, щоб у вас со временем вырос, под вашим окном выросла дубовая березовая роща. А пока не смеем дарим подарок. Ты брат, сестра, дай она вам наш, ваш новый дом, ваша тепла и все. Всего хорошего. Ваша любовь такая сладкая, когда вы будете пить свои плачевные фрукты, не забывать одних родителей и других родителей. Будь ласка, прийміть дитину. Тільки не плакати. Ми вже прийняли. Я вашу дитину прийму. Не плакати. Вам, напевне, подарунок. Я приєдную до ваших слів. Так само речі не буду казати, бо я їх не можу, бо я буду плакати. Так що теж ми хочемо, щоб ви прийняли мого сина, нашого сина і свою сім'ю. І поважали так само, як свою дитину. Нашого, да, нашого. Вибачайте, може щось не так, то ну, буде потім. То буде так. Чуєте, як виходить, що не так, то буде так. Якщо не так, то ми вас керувати не йдемо. Все тут є. Все буде хорошо. Все буде добре. Ми поженилися. І слава Богу. Так що може, що ви не так. Ну, бувають разні, не гаразди, ну. Давайте ми їх все не було нас. Воно повинно, щоб було якось. І хорошо. Всім які пора. Як на сім'ї.
Thank you.
Тетя Наташа. Владимир, да, просить на почесно, я просить. Музика. Десь у нас як молодих, молодого і молодого, є тільки Ганя, тільки Люда. Володимир, да, просить на почесно, я просить. Музика. Я за вашу свою.